как вы прокомментируете предложение премьер-министра продать 1 000 000 гектар земли? Мені здається, що нам набагато краще і дешевше продати прем'єр-міністра, чим відібрати у населення України землю, яка є ще останнім, що залишилось у населення. Я вже, знаєте, втомився слухати оцей бред, по-іншому не можу сказати. У нас Пісоцький, перший заступник голови обласної державної адміністрації, розповідає, що гадяч треба хасидів поселити, що це їх ісконна руська земля чи хасидська земля, що вони повинні там жити. Прем'єр також з хасидів, дружина його, також розповідає, що 1 000 000 українських чорноземів треба комусь продати. Мені здається, що хотів би сказати, але знаєте, взагалі такі речі. Ми бачимо про те, що просто душевно хворі люди у нас і в уряді працюють, і в міській раді повсюди працюють душевно хворі. Їх треба спочатку вилучити цих людей. Оцих хворих, розумієте, а потім їх уже продавати. Ви зробите аукціон і на якому, на міжнародному, сказати, що продається прем'єр-міністр України.